Hi people, я з маленькою. Хожу містом, знімаю відосик на UAZ Challenge 2016. Тому що я хочу нас games. Ні, бля, я сказав, що я постійно день знімаю? Ні. Hi people, я зі своєю маленькою. В останній день хожу і знімаю відосик на UAZ Challenge 2016. Тому що я хочу нас games. І тому побачимося там. Помахай. Ні. Половина плакала, типу не цінять їхню працю, не ще посрать. Чуєш? Це його вібрації, лишив себе на діло це. А де ж овації? Де гонорар, де кожен раз? Йоба біч Франції. Заряжений духом Франції, мовної грації. Мій реп хотів окупати смаки своєї нації. І я би хотів прокидатися в 12 і хавати по кафешкам, де вайфай. І на айфоні клясать. Писати кентам, типу все пізнато пацики. Через годину на базі пишем ці жирна реп класика. Убити не від насипа, не як мумуги расима. Лише відібрани ще закрутили й гасимо. По вихідних максимум туса реп-шоу. Класно так. Забити битком клуб, чорний хіт. Базарим з власником. Він відстігає половину каси. Мов авансиком. Тоді ми виходимо, качаємо, п'ємо воду з пластика. Ні, це не фантастика, то лиш не в нас таки. Побачив би сам, віриш, не повернувся би на рівень власний ти. А тета до бар, щоби тобі накидали бабла, щоби на хату хавку попити чарку. Ну там на потім добавить. Я буду на пам'ять чити все, що повилітало уже. Гратися не гаражем, побережем. На турцеру бажем. Відкриємо репетиційну, типу доцільно. Довгий шеф. Думаю, стане грошей. Я би тратити їх не на їжу лише. Я бачу мішень.